Супер страшно. Я обогнал поезд! Я... Это же университет. Ну, Ми, я там щився, я заїду трошки, трюки нароблю. Добрий день, я... Телефон! Повезіть якось достати, пожалуйста. За деньги, да. Не пошло. Нервничаю вже дуже серйозно. Ну, що ти смієшся, я не нервую. Ти реально нервуєш? Ти пробував його в зажигання втикнути? Пробуй другий. То він здобнутий. І що, вигинає? Чи станеться там? Не пластилін, чуєш? Пластиліновий ключ. Чуть-чуть покрути. Покрутись, подумай, посуди. Ну. Вань, беріть подвес, їдьте з Вовою, бо ти поки... Чотка, доганяй! Это молодая Леня, я, и мы опаздываем на поезд. У нас осталось 5 минут, чтобы доехать до вокзала. Підірваш переднє? Вот так и дальше мы. Нормально. Давай, Ванёк, уезжай. Летай, сеймом. Уже это пи***ц. Давай велосипед отдам. О, вы тоже на дамчиках? О, тут нормальная тусовка. Ну вообще. Тупо маленька напилась. Якась п'яна тітка гуляла і натравила на пацанов свою собаку. Сешен рівне, Володя. Сешен рівне, да. Я обогнал поезд! Я обогнал поезд! Я его обогнал! Поезд! Братан! Я обогнал поезд! Сейчас мы врываемся на базар. Я снимаю, если что. Фу! Нельзя! Фу! Хорошо! Жара дико, просто невозможно ходить. Еще и Лексусы катаются. Ванек там сзади десь. У него машина просто дорогая, поэтому он может ехать по пешеходному. По пешеходной зоне. По тротуару. Я вам больше скажу. Чуть Ванька не сбил молодую лень. Жестко горка, чувак. Что ж ныть? Мы с Ваньком пока на чил. Время не резина, но мы тянем. У меня голове бахкает. Фух. Ну я сейчас попроще буду. Что за там все завернем? Сейчас там на Сицилию пацаны собираются в пиццу. Я хочу голодать. Не, я не так дуже, я не знаю, чого сьогодні так. Бай. По-любому. Після плотного дня можна і Сицилію на піцу. Піцца 4 сира. Зверну увагу для Вані, я взяв, хоч він їсть м'ясо. Мультик. Будемо знімати відос мені на 100к. Фронтфліп з фуджема. Заради Вови я досягаю контент перший раз за 4 роки. Ви ж генцем велик. Жорстко звуки. Silent Hill. Це по універу цьому ганяв? Ганський корпус, вони все з'єднані. Да, чувак, я бачу, ти нормально там приїхався. А можна заїхати, типу, зараз? Та ні, спитай, можна. Забув заліковку взяти, можна зайти, заїхати? Нас? Але ну, як нас має? Це ж університет. Ну, мій, я там щився, я заїду трошки, трюків нароблю. Спасибо. Давай, я щас вийду.
Добрый день, а я за ліковку тут забув? Це не університет. Тебе тут взагалі не було. А це котельня університету? Ні, не котельня. А як мені в університет попасти? Ти вже в університеті. Що, ти тут де був? А мені раму треба зварити, це до вас можна обратитись? Ні. Ладно. Понял. Перепрошу. Ну так, на полшишечки. Зробив барчик, поговорив з охранником і все. Один з самих больших універів в Западній Україні, по-моєму, да? Ну я думав, що так і буде, але я розумів, що так теж може бути. Там якийсь поняв прев'юшка, типу я такий пух. Едем на карьер своим ходом. Красиво. Жесть. Все далеко ехать? Півдороги приїхали. Півдороги? Ну так, не м'ясо, типа, але чувствуется. Ладно, ще кататься, я коли їздиш сам, не то, що день копать, а 5 днів подряд сам себе ще знімаєш і приїш. Чувак, там ЦЦКшники. Ворватись до нього на завод? Поїхали, поїхали. Я не бачу. Вже біжить за нами, щось хочуть. Rampage, нарешті ти зможеш виправдати свій нікнейм сьогодні, показати наскільки ти Rampage є. Подропить нормально на Rampage, построюйся. Ти хочеш фронтуху? Я хочу з Фуджайма фронтуху бахнути, так. Ти його всього один раз. Надо пхавати. Ой, яка ти красива. Оця дуже красива. О, ти теж красавець. Ой-ой-ой, яка ти модель? Добрий, да? Така тут пташечка гарна. Рома, що, до скількох років живе? 70. 70 років живе папуга. А що ти за сорт породи? Амазон, який гарний амазон. Дуже жорсткий. Вийшов до хлопців. Єбой. Чи це дівчинка? Дівчинка? Амазонка тоді? Я красуня, амазонка, так. Да. Кислотник. Боліться вже стільки років. А ти не знаєш, де мій кислотник. Все, погнали? Давай, брат. Ой, подружка. Опа. Репіхімо на прическу зробити тобі. Зараз на хайпі, тік-ток. Зробиш типу, всю прическу, репіхав, будеш на хайпі отвечати. Більше набере, чим фронт. Хоч попробуй. Та я потім їх не повитаскую. З репетимо на цілу причину. О, Ромі, Лаш, Ром, давай. Вони провокатори. Зазділи тобі, тобі легко. Можна цілий шльом зробити. Мені не подобається ця ідея. Відомим розпеклом, до того,
Вася. Реально, це тупо фотка топова. Давай тобі замотимо то ж все. Буде двоє станете, я вас фоткаю. Давайте фатки теж. А зробіть мені, коротше, ярша на голові отакого, типу, по центру. Час, каврон. Що, ти на тусовку в кар'єр? А це ти подружка. О, ти хороша. Красавиця. Ой, красавиця, акуратно. Арні! Чувак, чо? Тупо кислота. Я б щас тут скупнувся би і поїхав далі. Давайте спустимося, глянемо, може тут щось купує. Холодно, як зимою просто. Жесть. Дай. Ново свіло. Це дуже холодно прям. Ну, пригалочи зразу, не злазь, бо, блядь. Да, там погоди, там погоди, нічого тут. Дивись, давай я тобі покажу там, де. Ні, тут нормально, бомбочки. Але подальше, тут типу подальше. Хорош. Ну так. Дуже холодно. Просто ледяна. А це фронтфліп прийом в таку воду в ледяну. Хорош. З жари, поняш, із пекла, так туди сразу такий концентратик. Контраст. Ну. Ти поняв, о чому я. Їдемо на Фуджам фронтфліп шукати следующий спот. Нервничаю вже дуже серйозно. Проюналися. Ні, давай. Ну зараз, давай піди до дороги, я тобі познімаю. А саме головне, мені кажеться, по***, але мені ця ідея з самого початку найбільше не понравилась. Я взагалі не знаю, як правда. Ну що ти смієшся, я не нервую. Ти реально нервуєш? Ой, та я тільки на папу поставив. Добрий день. Ой, кавуни такі странні, длинні, поняв, вони широкі. Може візьмемо цемент і шорти? Давайте вибирайте, просто я не знаю, може... Нам треба, типу, вибирати по двому. Знаєш, просто зразу. Чи це якийсь зелений, ні? Мабуть, так, якийсь. Я вийшов вибирати кавуна? Типу, щоб на голову налізло. Кавуна, я знаю, треба дивитися по цьому воді, і щоб оце сухий хвостик, сухий треба, щоб... Це нормально, але типу не дуже. А цей топ. Да, оцей хороший. А там ти довго так? Так сталося, не можу достати. Да не питання. Та впав, то поїхав через руль в куст зробити сам. Ти не виходиш, що буде об'їжджати. Да? Тебе було таке? Ой, в мене один ретях попав. Я, коротше, він як не міг достати, я типу трохи вивод, то мене тоді ж кося вилізло.
Або можна цю акватику не Слухай, я зранку встав, типу, в Україні всі наступають, ядерна бомба, і ти мені ще кажеш, що я репіті з волос не достану, треба стричся. Ну нащо ти мене так думати будеш? Знаю. Він реаліст просто. Це Україна, живемо одним днем. Ну от і мене, за цього, типу, ну є волоси сьогодні, завтра нема. Ой. Жорстко. Я слева. Вже їдемо до цього спота, мабуть, півтора часа, два, поки кавун купили, покупались, доїхали своїм ходом. Ну, в общем. Наконец-то добрались, чувак. Довга дорога була. Що так отнём? А так тренируються BMX-ери в Україні, пацани. Тебе як подушка. О! Боже мой! Тільки що рулем в лице собі дав. О! Щось типа тут, да? Отут, так? Боже мой! Воно ж кам'яне. Чи може ще краще знайдемо щось? Можна пошукати. Давайте велики кидаємо, поки тут пройдемо. А вон, дивись, там ще краще, по-моєму. А ну йдемо, Льром, глянемо. Хочеш тут спуститись? А ну. Ого, ти псих. І що, не больно? Вообще не, м'яко. О, реально. Мужиків робота кипить, а ми шукаємо споти. Вриваєшся в трактор, відбуваєш сісти поїхати. Там пацани. Так от ходимо по кар'єру і шукаємо спот для фуджам фронтфліпа. Дивись, яке воно... А ну на жопу. Ну так, больно. Я тут вилез. О! Брат, давай. О! Фу! Командная работа, жестко. Фу! Ну да, тут походу. Вот. Просто дропать, а не щитить. Похоже на неумне щось. Тут просто склон, ти типу, спокотися вниз і все сейве сіється, чуть що. Вони саме більше хари, що тут це оце. Рівно, да, буде отак? А, ну все, давай, йдемо лопатою. Ти фронт, йдемо покупаємося. Я попробував, типу. Да, ну йдемо. А куди йти, ваще, Ромчик? Погнали, будемо вже мутити. Пробираюсь к месту исполнения кульбита. Это непросто. Вова фрирайдер. Смотрите, BMX фрирайдер. Оце парубок мотор. Хорош. Та по берегу замутим, чувак, я прыгну. Ну, пуль, може пуль ти ще прыгнеш на спину. Мені так все буде. Зря настроечки так от. З 8 до 5. Настройки. Стройка допомагає, гартує. Я теж траншеї копав колись з грижі. Чи від траншеї в мене грижа з'явилася, не пам'ятаю. Главное, щоб не розвалився оце. Фуджам фронтфліп отсюда. Супер страшно і неудобно. Обідній перерив. Ну, вже дропчик виглядає покраще, а має бути в два рази більше, хоча б, щоб якось докрутити. Це складно робити, складніше, ніж настройки, і ще й бабки за це не получаєш. Але, типу, в перспективу все. Да. Подивимося. Мягко. Кайф. Думаєш, чітко це?
А? Мені так страшно. Як будто би там має бути ще глубше. Ну давай, зараз вже буду мутити. Спасибо, що поміг. Трошки там підмотути ще. Підмотути. Ваня, не пряме було, а ти ж під наклоном. Ой, тут якісь жорсткі теми, бля. О! Ну так, да, таки треба доставати. Ти знаєшся? Да. Кайф вообще. Фрірайд. Минут 40 спот почти готов, пацани помогли. І я буду пробувати фуджам фрутфліп на 100к, пацани. Дуже страшно, але треба. Я з собою защитку на голені, фіксатори, штанішки, шлем, щоб бути на стайлі. І будемо пробувати трюкан, який я ніколи в житті не робив. Ну як, вчора перший раз один єдинствений воду з 5 метрів, а тут десь полтора і в землю. Фух, погнали. А, і ще розміночку треба не забути зробити. Я сюди буду... Давайте я вже закінчу. Давайте я вже. Ти вже на справі стоїть віддихати. А якби тебе всю яму просто впаду там, де ніхуя не накопано. А як я туди улечу, пацани? От дивись, я отак роблю і от сюди. А тут прям жорстко, жопа відбивається. Дайте лопату, пожалуйста. А? Ну це ти пригнув, то там типу зараз найбільше накопано. Та я пригнув, мені п'ятки так кидало, що ну на. А якщо в мене воно поскользнеться? Давай, я тобі накопаю. Давай, Вова. Мене щось так завжди змаралило це все, що там дуже жорстко було. Не роби. А я зроблю. Чуваки, дуже страшно. Я якби тебе розумію, що я впаду, але попробую. Оце спіднімай, уже, брат. Прикинуть, наскільки він закрутився з того мостика. Ні, ну він може тут речі закрутитися, розумієш? Але чи він але це зробить? Треба одне візіть аж саме низ, щоб мені... Якби тебе надо туди навскоси отак. Да, влево. Плотний рамір роздавай. Ні, туди не закиди, поламаєш, поламаєш. Все, я в принципі все розумію, я уверен. Це ж не камні, а грудки, правда, якісь? Головне не на голову, ще б на спину. Ця попитка, я зараз їду, ставлю ногу і закручую фронтфліп повний. Погнали. Давай, тільки впевнено, на всі бабки. Погнали, я роблю. Давай. Погнали, я роблю. Хорош! Красавчик! Хорош! Ебать! Молодец! Покрути ще! Чувак, мені в анус колесо залізло! Я думав, перший раз буде на жопу скоріш за все. Їду! Давай! Жести! О, блин! Да не, пацаны, это отдых, карьер! Идем купаться, на речке хорошо! Весело купаться в речке, в озере, летом. Не, че это, пацаны, подождите! Я трохи с ума схожу! Але, в общем, колись в дитинстві падав з дерева 3 рази. Ой, забув би, що казав, не хочу більше пробувати, тому що дуже опасно, воно того не стоїть. Але я зрозумів, що я це можу.
Ждіть мене на следующих спотах, там, де це увести можна безпечно. Твердо в землю, так? Да? Так, да, тому що тут реально воно просто мене загружає і перекидує. Ну, дай, дарся. Зберігаюся, я бекаю, коли... Задихався. Там спокойся, відпочинь. Вова, відпочинь, що це? Все похвалив хтось. О, що з мене робиш? Хтось скаже, Вова, ти всіх вафлями звеш, а трюк не доробив. Живіть по ситуації, пацани. Робіть то, що від вас зависить. І то, що ви можете реально. Я попробував і тепер знаю. Ти розумієш, що ти робиш? Ні. Там треба, ну, ти, склона важко зайти на мене. Понімаєш твоє різко? Так, погнав. Дуй чітко. Ой, сішки, телефон. А, телефон вийде. Як віддихати літом на 0 гривень, імея лише велосипед? Тоне, фламінго тяне на дно. Спасаємо, може. Так, туди, во. Спасаємо, що він так пану плавав. Так, туди. Він думає, що тут вилізе. Вовчик, там... Чуєш, виход через 30 метрів. З води тут не вийде. Бачиш, інстинкт виживання. Байка, диба, ушов. Пацани, байка, диба, ушов. Тримаєш за колесо. Вода прозрачна. Попросіть якось достати, пожалуйста. За деньги, да. За деньги, да. За деньги. Ой, мене, смотри. О, тяни його, диви. Витягує. Мабой. Good work. Мабой, дай ногу. Дай ногу. Все сам, папа сам. Жестимовці кажуть, не дай руку, не дай ногу, дай член. Мабой. Дроп, рампейджер. Гейм бенг там. Боче дово. Ослеп? Ага. Хочу попробувати зараз 360 суперменний індіонейр, поняв? Типа, пробуєш зняти мене, будь ласка? Трьоху? Угу, трьоху індіонейр цей. Це блок порвався! Це який-то абсурд, сюр! Це обкарвається кожну неділю в кожному пищі в ложі. Що це таке? Треба, по-моєму, поміняти. Закиньте кеш на карту. Може, на Мішані попробую замутити? Давай. Не пошло. Ну, явно. МТБ, йоп. Пацики, МТБ не тоне, в отличие от БВХ. Задумайтесь. У Поля тут спасательная операция. Жестко запуталась, но мы уже пол головы выкинули. Длинные волосы была не самая лучшая идея. Сначала Миша вообще мне предлагал закинуть. Это был бы вообще... Она кудрявая вообще была бы просто. Они сами по себе запутаются, что понял? А там с этим это вообще... Ууу, чайки полетели. Едем с карьера. Не с победой, но с крепкой ничего. Идите на следующем споте. Фуджан, фудфлип. Знаєш. Телеканал Магнолія, пошук загублених дітей. А, ой, ні, пацани, там уже по 16. Телеканал Магнолія, пошук загублених дітей. Конец дня, 8 часов вечера, выехали в 12, заехали к Ромчику напоследок, заклепали цепь, и едем домой с хорошим настроем. Завтра домой будут меня мои собачки любимые встречать. Рикардо и Дульсинейка. Я пропоную оце все розмову не вставляти, і просто тобі успокоїться через там тиждень-місяць зробить і вставить, як ти тренувався тут і зробив удачно. Ні, чувак, це я так затягну і в мене не буде нових підписників. А так кожен. Всім пока, спасибо, що досмотрели. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб я добрав Fujian Frontflip. А візьме хтось лопату по дорогі назад? Так, я візьму. YouTube прислав повідомлення, що можу заказати собі срібну кнопку за 0,00 доларів. Єбой. Писали, что в Украину, в Сомали, Рашку и Саудовскую Аравию не отправляют. Нас сравнялись со странами третьего мира. Попробуем. Да, снимай. Пу-пу-пу. Жестин!
Хорош! Е-бой!